Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та комфорту у кожній оселі вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І сьогодні ми говоримо про реформу житлово-комунального господарства, зокрема, в частині того, як нині формуються тарифи, в якій мірі і хто впливає на них, що можна зробити і що робиться в обласному центрі, загалом в нашій області, аби платіжки, які отримує кожен мешканець, кожен власник житла, були такими, аби їх можна було сплатити, і щоб вони не суттєво били по гаманцю. Про це все сьогодні говоримо згодом. Але спочатку коментар від глави уряду щодо формування тарифів. Тарифи на тепло, на гарячу воду уряд України не встановлює. Подання на це здійснюється місцевими органами влади і затверджується незалежним регулятором, який не має відношення до системи уряду. Але подання робить не комісія незалежна, а кожна міська рада, кожного міста в Україні, де виробляється тепло. Вони роблять свої розрахунки, несуть їх комісію і кажуть: перевірте. Шановні друзі, треба розділяти відповідальність і ще раз треба донести цю інформацію до українських громадян. За структуру формування витрат на тепло, гарячу воду, воду в Україні впливають місцеві органи влади. Звісно, з затвердженням Національної комісії. Уряд встановив тільки граничні ціни, граничні, підкреслюю, на газ, але вони можуть бути меншими, якщо буде відповідна пропозиція всередині країни. Тому треба розуміти, що нам треба і захистити українських громадян, і 6,7 мільйона домогосподарств сьогодні є захищеними. Отже, що в словах глави уряду є правдою, а що потребує більшого роз'яснення? Про це все сьогодні говоримо у студії із нашими гостями. Зазначу, прийшли ще не всі. Сподіваємося, найближчим часом побачити тут представників управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації. А уже в студії в нас Володимир Михайлович Схалій, директор Хмельницького міського комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго», та Василь Новачок, новопризначений начальник управління ЖКХ міста Хмельницького. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, от така заява на загал прозвучала на всю країну глави уряду. Як ви бачите те формування тарифів, хто в якій частині відповідає за те, якою буде в тому чи іншому місті ціна на тепло, ціна на водовідведення? І, зокрема, чи всі міста формують свої тарифи самі? Кому призначають отой тариф Національна комісія з регулювання? І що може зробити безпосередньо те чи інше місто, той чи інший населений пункт, аби здешевити вартість чи то гігакалорії, чи то кубометру води? Пане Володимире, я попрошу вас розпочати. Можна, так? Ну, дивіться, я б тут цю ситуацію розділив таким чином. До 2010 року взагалі тарифи встановлювались місцевими органами, на місцях цінова інспекція перевіряла, ми теж робили розрахунки, і потім рішенням виконкому затверджувались ці тарифи. З 2010 року цю функцію, коли була вже створена Національна комісія, було передано туди. І от перший тариф, який був вже встановлений Національною комісією, це був у 2012 році. От із цього часу періодично тарифи коригуються, бо новий тариф від 2012 року нам ніхто не встановлював. Декілька разів було коригування тарифу, але воно було пов'язано з чим? Що піднімалась ціна на газ. А в принципі всі решта складові, які входять в цей тариф, вони і на сьогоднішній день залишаються такими, як були і в 2012 році. Скажіть, будь ласка, складова газу у виробленні електроенергії, яка вона? От дивіться, от я показую структуру тарифу. От зеленим
86% – це газ. Якщо ще два роки назад вартість 1000 метрів кубічних газу для населення була 1309 гривень, то сьогодні вже це 6809 гривень. І от оце от воно є це. А все решта – зарплата там 5%, ремонти 1%, інші там витрати на утримання абонентської служби, на постачання тепла, матеріальні ресурси. Тобто є ще електроенергія. От у нас вона складає скільки там 3,9%. Вода десь 1%, тому що ми сьогодні вже купуємо повністю воду і на гаряче водопостачання водоканалів вже от другий рік. І тому ну, теж витрати там збільшились на придбання води. Якщо сказати, чи є вплив підприємства на навіть і на складову газу, звичайно є. Звичайно є. І ми щороку закладуємо і інвест-програми. І ми їх виконуємо. І щороку треба подякувати і згадати, що міська рада виділяє чималі кошти. А це кошти і 20 мільйонів гривень, були і 30 мільйонів гривень. Тобто це на модернізацію мереж? Це витрачається на модернізацію. А що дає модернізація в свою чергу? Навіть ті котельні, які їм сьогодні є і по 40 років, є більше, є менше. І дякуючи цій модернізації, що ми проводили, особливо останні 8 років, ми на таких котлах досягли сьогодні коефіцієнта корисної дії 93-92%. Оце ми зменшимо питому норму і зменшимо безперечно споживання газу на виробництво однієї гігакалорії тепла. Якщо, скажімо, от 8 років, 8 рік, я пам'ятаю цифру, ми споживали газу за рік більше 100 мільйонів метрів кубічних. То от останній рік, 2016 рік, ми вийшли на цифру 61 мільйон метрів кубічних. То 39 там, з копійками мільйонів метрів кубічних за ці роки нам вдалося зменшити на виробництво теплової енергії. Оце те, що ми зробили для того, щоб тариф не зростав. Але коли газ зростає в 2-3 рази, ну, тут важко нам боротись. Скажіть, будь ласка, чи наскільки в тариф, ну, скажімо, відобразилося на тарифі підвищення заробітної плати? Адже і комунальні підприємства так само мали підвищити своїм працівникам зарплату, а фахових працівників теж нереально тримати на мінімальній зарплаті? Ну, не на мінімальній, але я б не сказав би, що у нас сьогодні такі великі зарплати, якщо вона десь буде там біля в середньому біля 5 тисяч гривень, це буде тільки от зараз, з нового року. Тобто це означає, що є і менші зарплати, і там трохи більше 3-4, ну, дещо в інженерно-технічних працівників, а особливо і робочі спеціальності робітників. У нас є от електрослужба, електромонтери, електрослужбові, які працюють на когенераційних установках, в них оклади, зарплати більше навіть, ніж ніж майстрів інженерно-технічних працівників. Та поки що ніяк не сказалось, тому що тариф ніхто його не переглядав, і ніхто ніяке коригування, ні зарплату, ні матеріали, ні інші нічого не закладає. Ще раз повторюю, що останнє коригування, коли було в минулому році, з 1 квітня ціна газу збільшилась із 3 тисяч гривень до 6089 гривень. Оце от і відбулося підняття тарифу із 600 гривень за гігакалорію до 1221 гривень. Там разом чисто з тим закладено на Хмельницькому, в обласному центрі, якщо поглянути загалом по Хмельниччині і в розрізі України, тариф на тепло який у нас? Тут я так можу відповісти. Ми, починаючи, я пригадую, ще 2008 рік, коли різко почали зростати ціни на газ, і тоді почали відповідно зростати тарифи на теплопостачання. Але ми ще тоді от з міською владою порадились, і тоді прийшли до висновку, що все-таки треба вживати заходів для того, щоб якось його стримувати, той тариф. І от з цього часу ми тримаємось на такому рівні, що у нас один із найнижчих тарифів. Як не самий нижчий, то він десь там один-два десь знизу. І так і на сьогоднішній день. В принципі, це західна котельня, ми і ще Чернівці. Ну, вони не подають взагалі гарячу воду, тому він в них такий, як і в нас. А решта всі підприємства, є і 1400, і більше як 1400. Може, пригадуєте, був не так давно наш міський голова проводив телеміст з Рівнем.
з колегами, з міською владою. У них там 1457 гривень за гігакалорію. Ну, тобто різниця більше, ніж 200 гривень. У нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми чуємо вас. Доброго дня. Доброго здоров'я. Це вас турбує жителька міста Хмельницького. Я вас хотіла запитати, а яка може модернізація бути от плата? Він атошник. Соборна 16. Там 33 гривні за квадратний метр. Сама більша ціна. Я подзвонила до ваших бухгалтерів, вони мені сказали, що так, 28, а модернізація ще і буде виходити 33 гривні. Поясніть мені, як це може бути? Ну, ви... І хай ваші бухгалтери правильно считають, тому що він атошник і йому 400 з чим-то гривнів. Однокомнатна квартира 1200, а йому 25% платити і йому 400 з чим-то гривнів. Ну, давайте ми тут поступимо таким чином. Залиште телефон, і я в понеділок розберусь, і я вам особисто перезвоню і розкажу, що як до чого. І ще вас прошу дуже. Провірте нам, пожалуйста, дом водопроводна 57. Там теж неправильно считають наші гідрокалорії. Так як по лічильнику, у нас повинно менше бути, а вони считають більше. Вона да. сказала мені бухгалтерша, що воно направляється в машину, і машина вибиває. Що вони самі не вибивають, а машина вибиває. Дякую. Ми провіримо і там, я думаю, що там правильно пораховано. Буває, різне може бути. Ну, обов'язково, якщо якісь питання, звертайтесь, ми провіримо, надамо конкретну відповідь. Пане Василю, скажіть, будь ласка, якщо поглянути на тариф на житлову, власне, квартплату, як ми звикли називати, в якій частині місто впливає на формування його і що останнім часом вдалося зробити, щоб та платіжка була відносно посильною для оплати? Ну, мене, скажімо, якщо повернусь трошки до попередньої тези, яку озвучив наш прем'єр-міністр, трошки дивує його позиція, що міські ради і виконкоми можуть самі там, що хочуть, то і визначати. Справа в тому, що міські ради не купують ціну електрики і ціну газу, яку вони собі захотять. На жаль, у нас не працює ні ринок газу, ні ринок електроенергії. До прикладу, нещодавно повернувся з відрядження з столиці Латвії Риги. Там кожен рік проводяться аукціони на закупівлю електроенергії. І може любий підприємець зайти, якщо він купує великий об'єм, він може купити набагато дешевше. Якщо середній тариф на електроенергію 11 євроцентів по Латвії, то підприємець, з яким ми спілкувалися, закупив її по 4 центи. І відповідно він може освітлювати під'їзди, в нього їздять ліфти дешевше, і він може надавати дешевшу послугу. Нам встановлюють ціну на газ, нам встановлюють ціну на електроенергію. І вона таким якось дивним неринковим способом формується. Чим більше ти купуєш, тим воно для тебе дорожче. От. Нам встановлюють обов'язкову мінімальну заробітну плату, яку ти не маєш права не платити. Тобто не працює у тебе двірник, не хоче він в тебе працювати якісно. Ти зобов'язаний все одно йому заплатити мінімалку. Якщо ти не заплатиш йому мінімалку, тобі дадуть 330 тисяч гривень штрафу на підприємство і потім як хоч так його плати. Що стосується тарифу на квартплату, то ну, на що може впливати міська рада? На вартість кранів, на вартість труб не може впливати. На вартість електроенергії, як ми вже зазначили, не впливає. На розмір мінімальної заробітної плати не впливає. Не думаю, що тут не погоджуся з прем'єр-міністром, тому що тут на щось міська рада впливає. Так, міська рада затверджує цей тариф. Але затверджує вона той тариф з тих об'єктивних економічних реалій, які нам формує центральна влада і уряд України. Що стосується тарифу саме на квартплату в Хмельницькому, він є один з найнижчих в Україні, так само як і на підігрів води і
опалення теплокомуненерго. В такому разі, якщо місто ні на що не впливає, і так само не впливає інше місто, чому ж, от ви зазначаєте, за рахунок чого, за рахунок яких ресурсів цей тариф може бути найнижчим серед регіонів чому? України? Наприклад, місто впливає в ситуації з теплокомуненерго. Вони, місто дає інвестиції, теплокомуненерго модернізує котельні, теплокомуненерго ставить попередні ізольовані труби, які дозволяють доставляти йому впливає. Я веду саме щодо квартплати. Щодо квартплати, ситуація така, що вона має бути приблизно однакова по всій Україні. А чому ж не так? Наш тариф у місті Хмельницькому формувався у 2013 році. Сформований він був дещо політично і дещо він був занижений за рахунок навіть зрізу тих прибудинкових територій, які повинні замітатися, за рахунок меншої кількості труб, кранів, які були зазначені. Тому він був малий, і зараз він такий залишається. Ми не змінюємо. Тобто, по ідеї, ми повинні були встановити зараз новий тариф. І новий тариф, який є встановлений в інших містах, набагато вищий. Якщо у нас у місті Хмельницькому вже скоригований тариф з 1 березня буде 2 гривні за квадратний метр в будинках з ліфтами, а без ліфтів 1,49 середній, то у деяких містах, наприклад, у Івано-Франківську він доходить до 3,80, у Черкасах 4,67, 2,44 зараз в Тернополі, і вони хочуть коригувати на 1,6, а також десь дійде до 3,60. Дякую. Ми продовжимо насамперед дзвінки 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми чуємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, пожалуйста, от нас теплосеть дає воду, значить, утра, от і дає, так? Вот, потом этот промежуток у нас воды горячей нет. Горводоканал, значит, срывает не горводок, а газконтора. Газконтора за это время берет за подогрев воды. Значит, человека по 6 гривен. Вот если у меня 3 человека, я плачу 18 рублей. Правильно? Мы же за газ то платим. Дякую за запитання. Ну, ми дійсно воду подаємо по графіку, але ми приміняємо коефіцієнти. У нас там, наскільки пам'ятаю, 0,8 коефіцієнт, 0, ну, в залежності, скільки годин виходить на добу і скільки годин на тиждень, то ми приміняємо такі коефіцієнти. Тобто мешканці не платять повністю за гарячу воду. Ну і Хмельницькгаз, є така постанова, що якщо є оті перериви цей, то він там може донараховувати. Кого там немає лічильників, це тобто газ, кого немає лічильників, то в кого по нормі, то вони в принципі мають право нараховувати. Тобто питання їх вже безпосередньо до Хмельницькгазу, їм треба звернутися туди і уточнити там, скільки вони нараховують її. І яким чином, який механізм нарахування. Ми надаємо інформацію Хмельницькгазу. А решта там треба у них вже скільки по нарахуванню вони нараховують. Скажіть, будь ласка, на сьогодні подання гарячої води для підприємства комунального, чи створює воно певні проблеми і які саме, якщо є? Гаряче водопостачання взагалі збиткове. І навіть тоді, коли і тариф був там, от взяти, коли газ був дешевший, спочатку там 8 гривень було за метр кубічний, там потім 10-35, рік назад було 37 гривень, зараз 70 гривень це. Навіть і тоді ця вода була збиткова. Сьогодні різко зменшилось споживання гарячої води. Але, на жаль, у нас виходить такий якийсь дисбаланс, що у нас встановлені 100% лічильники, і ми всю воду купуємо в водоканалі. Тобто воду ми купили, подали мешканцям, а десь трохи вона дівається, бо ще якщо 2 роки назад, 3 роки назад, десь в рік на одного мешканця споживання було там і 1,5 куба, 1,6 куба. До речі, зараз норма, яка зменшена з 3 кубів, становить 1,6 куба. А тобто за останні... це мова йде про те, що ті люди, які отримують субсидії, їм нараховується субсидія лише на соціальну норму. Так, на соціальну норму 1,6 куба.
І тому за останній рік от вийшло десь 0,9 і навіть менше споживання вже на одну людину. Ну, не думаю, що вже настільки мешканці зменшили споживання, такі економні. Значить, ми думаємо, що треба сьогодні, можливо, показники не передають, бо є такі, що по півроку не передають показники. Ну, тобто ми тут повинні зрозуміти, що як таким чином буде йти, то, не знаю, літом буде дуже проблематично подавати цю гарячу воду, бо якщо ми не зможемо розрахуватись за газ, не отримаємо ліміту, ну, відповідно, і можуть бути проблеми з гарячим водопостачанням. Дякую за відповідь. До речі, Більшість міст по Україні саме літом і гарячу воду не подають. Ну, той же Івано-Франківськ, Житомир, Чернівці взагалі гарячу воду не подають. І набагато там, і по Східній Україні, по Центральній. От, до речі, Біла Церква, наскільки маємо там інформацію, навіть і зараз перестала подавати гарячу воду. Тому що вона настільки збиткова, що це. Оце говорить про те, що тариф. Тарифи на сьогодні є економічно обґрунтовані. Навіть цей тариф 1221 гривню за 16 рік, він приніс нам по населенню збитки порядка 38 мільйонів гривень. Оце різниця в тарифах між фактичними витратами і доходом. Дякую за відповідь. Насамперед дзвінки 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий день. Ми вас чуємо. Добрий день. Це я Проскурське підпілля 16. Нас дуже тариф великий за тепло. І щочек маємо ми в підвалі. Але в нас дуже багато магазинів, підвалів. От як вони платять? Це ходить в наше щотчик, чи вони віддільно платять? От ми хочемо, щоб взяли на контроль і це все провірили. Дякую. Лічильник стоїть загальний, і всі споживачі, які входять, значить, вони загальна береться площа, виводиться на 1 метр квадратний, а потім ділиться кожній квартирі і кожному магазину ділиться відповідно до площі. В них тариф інший. Тариф в них більший набагато, ніж по населенню. Ну, трошки більше, скажімо так, не настільки більше, але більше. Тобто кожному по метрам квадратним виводиться спочатку на 1 метр квадратний, а потім в кого 50 квадратів, тоді множиться, виводиться за 50 квадратів і відповідно магазин. Але, будь ласка, ми готові разом з вами пройти ще раз провірити. Дякую за відповідь. Як люди, мешканці міста Хмельницького, гості сприймають розмови про підвищення тарифу і як вони ставляться до того, що бачать у своїх платіжках в опитуванні моєї колеги? Далі продовжимо. Що думаєте з приводу здорожчання тарифів комунальних? Це неправильно. Тому що людей, ви подивіться, що люди робляться, людей зарплати. Те, що вони сказали 3200, це все ерунда, ви це прекрасно самі розумієте. Пенсіонерам не підвищують нічого. Як було, так все є. Тепер сказали, що ще має бути подорожчання, оце, що ви говорите. Як люди будуть вживати, я не знаю. Хватить вже, щоб подорожчало. Не треба, щоб дорожчало. Произвол і безпорядок. Дуже хорошо, що дорожчає. Це представте собі за пенсію. Пенсії у мене 1400, навіть нема, 1380. І зараз подорожає, як це ми жити. Я переживаю просто за пенсіонерів, люди, які отримують копійки. Мені, наприклад, додали пенсії на 40 гривень. А я плачу зараз за газ, за отоплення одна, у мене діти, студенти. А як виживати? Це дуже погано, що вони піднімають ціни на все. Треба якось рішати це питання, навіть не знаємо, куди звертатися по поводу цього. А молодіж як живе? Як молодіжі виживати? Скажіть, будь ласка, як вони навіть мають ту квартиру, то її треба заплатити? А якщо вони роблять, отримують 1800, це брехня, що 3200 дають? Вони тільки говорять, що 3200, не хоче, йди на півставки, хоч увольняйся. Оце такі розговори, а платити треба. Хай зростає, буде геноцид 33-го року, тільки то був з російської сторони, а це буде від нашого уряду і так далі. А ЖЕК, що піднімає, за що піднімає послуги? Що вони роблять, ЖЕК? Їх треба там стільки? На тих 1200 пенсій, 1247 гривень, які вони дають, то взагалі не знаю, як наші люди виживають. Тиждень не прийшов.
Отакі от думки мешканців обласного центру. Пане Василю, отже, що робить ЖЕК? За що він піднімає тарифи і наскільки вони на сьогоднішній день будуть економічно обґрунтованими в обласному центрі? Я... І що входить в той тариф? Я перед тим, як був призначений начальником управління ЖКГ, керував 10 місяців першим ЖЕКом і дуже часто, практично кожен день, чув запитання, що ви робите, і ви нічого не робите. Отже, основні послуги, які надає ЖЕК. Прибирання прибудинкової території літом і зимою. Послуги з експлуатації ліфтів. Це вона ділиться на дві частини. Одна частина освітлення, тобто електроенергія для ліфтів. Інша – це обслуговування ліфтів. Тобто є організації, які ЖЕКи наймають на субпідряд. Це Хмельницький ліфт, які слідкують за справністю того ліфта і в випадку його зупинки його ремонтують. Далі послуги з обслуговування мереж, внутрішніх мереж холодного водопостачання і каналізації. Далі обслуговування мереж освітлення внутрішньобудинкових, тобто не квартир. Хочу наголосити, і завжди з людьми була мова, коли люди приходять і розказують, що у мене в квартирі щось там не працює. Товариство, ЖЕК надає послуги з обслуговування мереж, які знаходяться внутрішньобудинкові, тобто від входу в будинку до вашої квартири. Все, що є в вашій квартирі, то є ваша власність. І в тарифі не закладені послуги з його обслуговування. Далі ЖЕК платить за освітлення в під'їздах. Тобто це підняття ціни на електроенергію, яка була закладена зразу в тарифі в 2013 році 36 копійок за кіловат до 1.69 гривні. Рахуйте більше, ніж в 4 рази. Прямо зразу б'є по бюджету ЖЕКів, які за 16-й рік були дотовані з міського бюджету. Тобто з міського бюджету було виділено 6,4 мільйона гривень на ЖЕКи для того, щоб ЖЕКи могли і далі оплачувати ті рахунки від постачальників електроенергії і надавати ті послуги. Цих 6,4 мільйона гривень могли б використані бути в місті на різні речі, на будівництво дитячих майданчиків, на асфальтування доріг прибудинкових територій. Вони були, по суті, просто витрачені на тариф, який був збитковий. Той тариф, який зараз відкоригований, дозволяє ЖЕКам працювати без залучення міських коштів. Але не можна сказати, що він є економічно обґрунтованим і достатньо високим для того, щоб люди приходили і вимагали послугу в якійсь європейській якості. Тому що, знову ж таки, повернувшись з відрядження у Латвії, середній тариф на обслуговування ЖЕКів там 80 євроцентів. Це 24 гривні. Звичайно, ми зараз почуємо про те, що там зарплати інші і все набагато інше, але електроенергія, справді, у них, зарплати да, електроенергія у них, яку купує ЖЕКи, дешевше. Крани, все інше, які купують матеріали, такі самі завозяться з Китаю, там, як і в нас, і вони такі самі ціні. Єдина це зарплата працівників, яка там дійсно в 3 рази нижча мінімальна, у нас вона складає 3200, у них 300 євро, це 9 тисяч гривень. Але я би не сказав, що від того мають так тарифи відрізнятися. Ми розуміємо, і міська влада розуміє, що не можна зараз встановлювати тариф повністю економічно обґрунтований, тому що в цій ситуації, в якій перебуває зараз країна, в тій ситуації, в якій зараз перебувають мешканці, не можна його робити зовсім економічно обґрунтованим, але той мінімум, який необхідний для того, щоб надавати послугу, ми маємо встановити, і тому тариф був відкоригований на цих дві змінні на мінімальну зарплату, електроенергію, без яких далі життя просто неможливе. Скажіть, будь ласка, оця відкоригована сума, вона теж має піти на Нацкомісію для затвердження, ні, чи ні? Ні. Тарифи на квартплату встановлюються виконкомом без перевірки Національної комісії. Режисер каже, що у нас є знову телефонний дзвінок. 61-90-60 зірвався. Алло? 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 Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. Алло? Ми вас чуємо, говоріть.
мене є у вас таке. От я живу на Тарифі, і в нас є постійно гаряче. Одна температура і 5 градусів, і при своїй температурі відбувається. Плата тепло 1800 гривень. Алло. Дуже поганий зв'язок. Я не зрозуміла, про що мова. Пробуємо режисерів зв'язатися, аби вони телефон, вияснили. Якщо залишить телефон, то ми потім вияснимо. Якщо стосується ваше питання, шановний глядачу, до теплокомуненерго залишіть координати свої. Координати власне, так само, потім... так само і до керівника управління житлово-комунального господарства, сподіваємося, з вами зв'яжуться і дадуть вичерпну відповідь. В продовження, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день дуже часто ми можемо чуємо з екранів телевізорів, бачимо у звітах керівників держави, що в нас є знов дзвінок, перепрошую. Алло, говоріть, будь ласка. У мене питання до пана Новака. Новачка. Алло. Так, до пана Новачка. Ви мене що, не чуєте? Чую. Говоріть, будь ласка. То в мене запитання до пана Новака. Говоріть, будь ласка. Шановний... Алло. Говоріть, будь ласка, шановний глядач. У мене питання до пана Новака. Так, слухаємо, скажіть. Слухаєте? Ой, дуже добре. Ви мені поясніть, пожалуйста, одну таку ситуацію. У мене проплата за тепло, воду один за січень місяць. Чомусь насчитали 247 гривень, а на цей 100, тобто 98. Яка різниця, що хто це так у вас там считає так грамотно? 240 і 97. Я приходжу в сервіс-центр, вони не знають нічого і не можуть пояснити. 97 – це у вас за квартплату вам нарахували? Ні. А за що? За воду. Гарячу воду. То не зовсім, мабуть, все-таки до мене. Нараховані тарифи за гарячу воду. Так важко сказати, що шановний глядач, будь ласка, залиште телефон, з вами зв'яжуться представники теплокомуненерго. Обов'язково зв'яжемося, вияснимо, що як до чого розкажемо. В продовження, що входить в тариф на житлово-комунальні послуги на сьогоднішній день на квартплату? Чи входить деретизація? Що безпосередньо є, а що має споживач, скажімо, мешканець того чи іншого будинку, на що він має витрачатися безпосередньо сам? Отже, ще раз, прибирання прибудинкових територій, освітлення під'їздів, робота ліфтів, обслуговування і поточний ремонт внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання, водовідведення, обслуговування внутрішньобудинкових систем електропостачання, дератизація, дезінфекція і поточний ремонт конструктивних будинків, конструкцій будинків, тобто ремонти в під'їздах, ремонти покрівель. І експлуатація і заміна номерних знаків, але там дві там, чи одна тисячна копійки, тобто там воно не суттєво. Хочу наголосити, що мова йде у тарифах тільки про поточний ремонт і аварійні роботи. Про капітальний ремонт в тарифах не йдеться. Згідно нашого законодавства, капітальний ремонт здійснюється або балансоутримувачем, або власником квартири. Хочу, дуже би хотілося, щоб наші люди зрозуміли, що ті квартири, той будинок, який знаходиться в їхній квартирі, це їхня власність. Це не власність міської ради або ЖЕКу.
Тому що практично 100% квартир в нашому місті приватизовані. І не може бути такого, що будинок належить міській раді або ЖЕКу, або ще комусь, а квартира моя. Я в себе в квартирі зроблю ремонт чи знесу кілька там стінок підпірних, але а якщо будинок впаде, то мене це не буде стосуватись. Буде то стосуватися вас. І дуже просив би, щоб люди бережно відносилися в цілому до майна будинку. Чи є колізія? Адже балансоутривачем багатьох будинків є саме є. Чи то ЖЕКи? Чи так, то... є колізія законодавча, і зараз законодавець намагається її впорядкувати, але впорядкуватись вона може тільки тим, щоб передати будинки на баланс власникам. Процедуру наше міністерство ще не зовсім може відпрацювати і відшліфувати, як вона має бути. Що ж, дякую за відповідь. 61-90-60. Наступний дзвінок. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Це мешканка будинку Кущетова, 102-1. От начальник ЖКХ сказав, що вони відповідають за освітлення в під'їздах. Наш будинок існує 27 років, і ніхто не зробив жодної лампочки від ЖК не спросив. І якщо перегоріла лампочка, місяць може бути темно в під'їзді, поки жильці не вкрутять лампочку. І скажіть, будь ласка, хто має прибирати під'їзди? Дякую. Отже, з приводу лампочок, це якраз територія першого ЖЕКу, де я працював 10 місяців. Звичайно, коли один електрик працює на 200 будинків, де півмільйона квадратних метрів житла, він не може зайти в кожен будинок, в кожен під'їзд, пройтися, провірити лампочки. Але якщо йшла скарга на приймальню чи в технічний відділ, що десь щось не світиться, лампочка обов'язково замінювалась. Не було такого, щоб лампочка не мінялась. І тут же ж проблема в іншому. Проблема не в тому, щоб замінити лампочку, проблема в тому, щоб оплатити, скільки вона світиться. Мешканці наші не виключають світло. Ти заходиш у під'їзд в 12 годин дня і весь на стояку під'їзд лампочками світиться, його не виключають. З приводу прибирання під'їздів, то тариф затверджується в двох зразках. Перший із прибиранням, другий без прибирання. Отой тариф, який всі люди оплачують без прибирання. Якщо є у мешканців бажання, мешканці приходять і затверджують ЖЕКом додаткову угоду на прибирання сходових кліток і сходів. Дякую за відповідь. У нас є наступний телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, слухаємо вас. Я би хотіла задати, як пробувати таке. Нам поставили пильник загальний лічильник на дом. От. І виходить, на одну людину нарахували за ці 12 кубів газу. От. А норми за норми 9 місяців. Я звернулася сюди в центр, щоб мене перевели на завищені платити. Вони сказали, що не можуть. Це газ. Ну, це шановний глядач, слухай. В квартирі 12 кубів газу було. Шановний глядач, сьогодні в нас немає представників Хмельницьгазу, аби вони могли дати чітку відповідь вам. Ми зрозуміли, про що ви говорите. На жаль, лише звертатися в сервісний центр, а ми з свого боку обіцяємо, що в цій студії незабаром ми в цю студію запросимо представників, які зможуть дати вам компетентну відповідь. В продовження теми я прошу режисера показати нам коментар ще один глави уряду, в якому йдеться про децентралізацію і вплив її на формування тарифів, зокрема. Що стосується децентралізації, то хотів би підкреслити, що нам вдалося сформувати ряд спроможних громад. Бюджети таких громад вже зросли на 3, 5, 7 разів. Це означає, що вони стали самодостатніми, вони можуть утримувати садочок, школу, лікувальні заклади, культури, заклади культури на місцях. Це те, чого ми прагнули, і в тому числі робити якісні дороги, тротуари, освітлення, закуповувати новий транспорт. Такі кошти вже є. Місцеві бюджети зросли майже на 48 мільярдів тільки в 2016 році порівняно з 2015.
Кожного року 15-16 вони зростали там від 44 до 50%, а в 16-17 році зростуть ще на 25%. Ресурсу на місцях достатньо. Я говорю це з професійної точки зору. Ефективність використання. Треба запитати у кожної місцевої ради, у кожного міського голови, куди ти діваєш кошти, які ти отримуєш? Куди ти їх інвестуєш? В якісь невідомі проекти або в створення нових дитячих садочків, або будівництво, реконструкцію українських доріг. Отже, пане Василю, прошу вас прокоментувати. Так, хочу прокоментувати тезу нашого щедрого прем'єр-міністра. Насправді, дійсно, децентралізація трішки додала коштів у міський бюджет, але зразу ж децентралізація навішала на нас обов'язки, які ніколи міські бюджети не виконували і не були їм притаманні. Наприклад, децентралізація у 2016 році повішала на міський бюджет фінансування профтехучилищ. Щоб ви розуміли, фінансування профтехучилищ місту Хмельницькому обійшлося в 70 мільйонів гривень. Ніколи таких витрат не було, ніколи таких витрат ніхто не ніс. Але слід ще розуміти, що в профтехучилищах не навчаються тільки діти з міста Хмельницького. В основному це діти з районів, які приїжджають, але місто Хмельницьке їх минулий рік вчили. Окрім того, децентралізація нам ще подарувала таку витрату, як оплату зарплати персоналу, який працює у школах та медичних закладах. Тобто не всім там вчителям і лікарям платить державний бюджет, але на нас вже віддали нам санітарок, нам віддали прибиральників, нам віддали кухарів, нам віддали працівників двірників, технічний персонал. Оце все завдяки децентралізації нам міський бюджет, державний бюджет поручив. І сказати про те, що у нас після цього всього получилося дуже багато вільних коштів, то є цілковита неправда. І я не знаю, чи прем'єр-міністр про це не знає, чи він просто лукавить, але в бюджеті кошти збільшуються не за рахунок того, що пройшла децентралізація, а тільки за рахунок роботи міської влади, яка щільно працює з підприємцями, щоб сплачували податки, щоб сплачували пайові внески при забудові, але не подарунок від центральної влади. Загалом, якщо говорити про все-таки децентралізацію і інвест-програми, чи це знов же підприємство саме заробляє гроші, чи місто не заважає йому заробляти гроші? Ні, ну підприємство заробляє гроші, місто не заважає, навпаки, місто допомагає. І якби місто щорічно не виділяло кошти, і ми теж нормально не працювали, не надавали якісні послуги, за це отримуючи відповідні кошти, то ми не змогли би виконувати ці роботи. Ну і відповідно ситуація фінансова була підприємства зовсім інакша. І тариф вас запіняє, був би не 1221 гривню, а був би 1400 гривень. Тому що річно місто нам допомагає, от і в минулому році це більше 20 мільйонів гривень, які ми потратили на заміну теплових мереж, на реконструкцію котелень, на придбання техніки. І так воно щороку, ну десь трошки менше, трошки більше, але в середньому це біля 20 мільйонів гривень. Місто допомагало навіть ще коли і не було децентралізації. За рахунок цього ми разом от з коштами з міського бюджету, ви знаєте, що у нас є своя електроенергія, 10 когенераційних установок, ми маємо можливість забезпечити себе і 100%, навіть ще трошки дешевше продаємо водоканалу, тобто підтримуємо ще інші комунальні підприємства. А що таке власна електроенергія? Якщо в тарифі порахувати обленерго, вартість електроенергії, то це було б 10%. А завдяки тому, що вона цей 3,9%. Тобто на 6% ми от зменшення тарифу тільки за рахунок власної електроенергії. У нас є телефонний дзвінок 619060. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Алло? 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 Ми... Доброго дня. Доброго здоров'я. В мене таке запитання. Наш будинок Тернопільська 28 відноситься на обслуговування до другого ЖЕКа. В нас в підвалі вже на протязі півроку тече вода. Коли робите зауваження і прохання про допомогу начальнику ЖЕКа, він банально кидає трубку з грубими словами. І на це ніякої реакції. Коли бачимо п'яного сантехніка в подвалі, який просто то, що лишається, залізо в подвалі його виносить,
серед біла дня. Реакції теж ніякої. До кого звертатись за допомогою? Дякую за питання. Це Тернопільська 12А, я Тернопільська 28, я вам підкажу, це комунальний, раніше комунальний ЖЕК, а зараз то вже, здається, так воно називається. Не дякую за таке запитання. Звичайно, недопрацювання ЖЕКу, і обов'язково сьогодні зразу після ефіру наберу керівника, і я би ще був би задоволений, якби ви сказали номер телефону свій, повідомили, щоб я потім міг позвонити до вас і перевірити, чи все нормально, що там відбувається. Власне, якщо течуть труби в безпосередньо в підвалі, це проблема чия? ЖЕК. Мешканців будинку, ЖЕКу, якому сплачують, чи водоканалу, чи підприємству іншому? Якщо у нас в Хмельницькому, якщо течуть труби в підвалі холодної води, за це несе відповідальність ЖЕК. Холодна вода і каналізація має обслуговувати, латати ЖЕК, і людей це стосуватись не повинно. В підвалах має бути сухо. Якщо річкою тече гаряча вода, до кого звертатись? Гарячу воду внутрішньобудинкової системи гарячого водопостачання в 496 будинках обслуговує підприємство «Хмельницьк теплокомуненерго». Тут просто треба знати адрес, чи це наш будинок ми обслуговуємо, чи це кооперативний ЖЕК, чи, скажімо, от у мікрорайоні Раково, там будинку управління, воно обслуговує як холодну воду, так і гарячу воду. Тобто ми там не обслуговуємо. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Тина. Повторите питання. Скажіть, будь ласка, ще раз. Значить, ми звертаємося до передачі в зв'язку з тим, що вулицю Грушевську ми будемо клопотати, щоб перейменували на вулицю Собачу. У нас двірничка тримає цю зграю собак більше 10 голів цих. Вони всі у дворі. Пройти неможливо. Діти порваті хватають, лізуть до дітей. 5 годин ранку починається вона уборку робити, і ці собаки кидаються і на прохожих, і на машин. Неодноразове звернення до Вадима Вадимовича. І делегації ми ходили, і самотні. Все одно нічого не допомагає. Просимо, допоможіть щось зробити. Пройти по подвір'ї неможливо, тому що зараз, от якби так можна, під'їхали, побачили, перед входом у будинок лежить 10 собак мінімум. На вечір ще більше збирається. І це... Дякую, дякую. Ситуація з собаками наступна. На протязі багатьох років ми часто чули про те, що попередня влада щось там робила, щось міняла, відкривала якісь притулки, і на зараз притулку немає. Рішенням сесії міської ради створено спеціальне підприємство комунальне «Надія», яке буде займатися саме притулком для собак, стерилізацією і лікуванням собак. Зараз по можливості цим займається спецкомунтранс, відловлює бродячих собак, їх стерилізують, але місця для їх утримання в місті Хмельницькому немає, то є дійсна проблема. І я думаю, що до кінця року вона буде потихеньку вирішуватись. І вона не вирішувалась раніше. Власне, цього літа приїздили гості з Німеччини. Вони дуже, дуже дивувалися, бачачи на вулицях взагалі безпритульних собак. Вирішити це питання можливо в місті загалом кардинально чи ні? Притулок, який буде створений, має бути розрахований на 400 собак. І це в великій мірі це питання вирішить. Насправді в Європі існує практика, коли собаку ловлять, її отримують протягом певного терміну, в різних країнах це різний термін, десь 2 тижні, десь місяць. Потім, якщо до неї не приходять власники і собаку ніхто не забирає, собаку усипляють. Якщо ми створимо наш центр для перебування собак, наскільки швидко він заповниться і що буде далі, говорити важко, якщо їх просто треба постійно утримувати, але спочатку його треба створити, щоб він був. Це буде 400 собак, і це в якійсь мірі проблему вирішить.
Що ж, від собачої теми знову повертаємося до теми комунальних тарифів і тепла. І що може зробити місто для того, щоб менше залежати від імпортованого газу? Зокрема, в наступному сюжеті і далі коментар від наших гостей. Енергія твердого палива більше року посилює незалежність від імпортованого газу тепломережу обласного центру. Разом з тим, мороки на початковому етапі із оснащенням, яке працює на альтернативному виді палива, дещо більше. Це є твердопаливна котельня, яка опалює наш палац для дітей та юнацтва та надає гарячу водичку на 8 житлових будинків по вулиці Прибузькій, Свободи та спортивний комплекс ДЮСШ номер 3. Великих проблем в роботі з цією котельнею не було, але постійно ми на місці не зупинялися, допрацьовували, тому що, як всі розуміють, це є справа нова не тільки для нас, ну і для всієї України, коли відбувся перехід на альтернативні види палива, як має працювати котельня, схему її роботи, мається на увазі теплову схему, проєкт по її розміщенню, хімводопідготовку. Це вже ми придумували самі, як має подаватися пелета. А дана котельня, хотів би відмітити, якраз працює на пелеті. Працюємо ми в основному на пелеті з ріпака і пелеті з деревини. Ну, по можливості стараємося десь 50/50 їх змішувати. В принципі, отримуємо непоганий результат, непогане КПД цих котлів. Ми спочатку експериментували, пробували торф, пробували соняшник, пробували солому, деревину і ріпак. І от ми прийшли до висновку, що, звичайно, найкраще – це деревина, ну і на ріпаку зупинилися, тому що не завжди можемо в потрібних об'ємах тої деревини закупити, тому що розвиваються всі також дуже швидко. І тут може бути на якомусь етапі і треба й трошки ріпаком, скажімо, страхуватися. Водночас тепловики не забувають і про дбайливе ставлення до довкілля. З 2014 року по 16-й рік було на підприємстві встановлено 8 твердопаливних котелень різної потужності. Загальною кількістю котлеагрегатів це 17 одиниць було встановлено. При виборі обладнання був зроблений детальний моніторинг ринку твердопаливних котлів взагалі України. Відповідно, перевага надавалася обладнанню наших виробників українських. І, відповідно, технічні характеристики також бралися до уваги. Активний вид палива. Дійсно, у нас сьогодні на сьогоднішній день вже працює 8 котелень, 17 котлів загальною потужністю 15 мегаватт на годину. От якщо взяти початку опалювального періоду, з жовтень і по 1 лютого, ми спожили, спалили різного виду і пелети, і тріску покупна, і ми самі тріску приготовлюємо. Закупили техніку, машини спеціальні рубальні, вивозимо ліс, рубаємо, так виходить все ж таки набагато дешевше. І більше, біля 5000 тонн от, і вивезли, і своєї приготували, оце ми все спалили. Що нам це дало? Це порядка 7 мільйонів гривень економії, якщо б ми працювали не на паливі твердому, а на газу. От на 7 мільйонів на газ нам треба було б потратити більше. Оце теж дає десь свої це якісь відсоточок цей. Так, на сьогодні ще це ще не є багато. Ну, якщо ми вдасться нам за рік вийти хоча б там 5-7% замістити природного газу твердим паливом, ну це теж буде досить непоганий результат. Що ж, дякую вам за участь у сьогоднішній програмі. Гаряча телефонна лінія, стверджує, що ще не один раз нам доведеться тут зустрічатися у студії, і питання, які необхідно вирішити, є ще чимало. На цьому сьогодні все. Тема не вичерпана, але ми прощаємося. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.